Я Богдан, мені 7 років. Ми з мамою ховалися в підвалі 10 днів, тому що ззовні були великі вибухи. Я замерз, бо тут вогко, я наляканий і мені погано. Так від імені 7-річного українського хлопчика підписав свою картину іноземний волонтер, нині громадянин Франції Олі Дюк. За його словами, хлопчик з матір'ю тікали від війни в Україні за кордон, і в Польщі їм надала прихисток родина подруги Олі – Джоанни Горські. Олі, каже, написав кілька полотен про цю війну, ще коли не був в Україні. А далі разом з Джоанною створили фонд, куди люди з Західної Європи перерахували майже 18 тисяч євро та вирушили в Україну. У цьому будиночку на колесах, розповідає, побувала спочатку у Львові, тепер мешкають біля хабу для переселенців у Хмельницькому. Я був журналістом в Британії протягом 28 років в національній газеті «Лондон». Мені ніколи не доводилось бувати в гарячих точках світу. І якщо буде потреба, я хоч зараз готовий туди їхати. Я збираю історії людей в Україні, які опинилися в епіцентрі війни, і викладаю в себе на сторінці в соцмережі. Багато людей дуже шоковані тим, що відбувається в центрі Європи, намагаються допомогти і вірять, що Україна переможе. Джоанна, каже, залишила в Польщі свою велику родину та зрозуміла – волонтерство у її природі. Коли ми це зробили, то зрозуміли, що нам подобається допомагати людям, бо це в наших серцях. Я сама з Польщі, але була в багатьох країнах. І для мене важливо, щоб всі країни були в Союзі. Ці люди, кажуть, витрачають благодійні гроші на потреби військових і цивільних, які опинилися на окупованих російськими військами територіях та вже визволених від них. І повертатися додому поки не планують. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.